Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ, з нами на прямому зв'язку. Наші вітання вам, пане Іване. Доброго ранку. Доброго здоров'я, слава Україні, товариство, радий бачити. Героям слава. Раді бачити навзаєм. Пане Іване, для того, щоб досягнути першої і другої мети, мета перша – це стабілізація, контрнаступальні дії, мета друга – це доукомплектування тих підрозділів, яких відправили на ротацію, для цього ж потрібно теж все необхідне, так? Чого не вистачає для досягнення як однієї, так і іншої мети станом на сьогодні, станом на 7 березня? Для повного щастя не вистачає розвалу Росії. Ну, це правда. Все решту, наскільки є можливо і наскільки дозволяє потенціал забезпечення, воно відбувається, відбувалося і буде відбуватися, попри всю зраду співи про всі зраду плачі і так далі. Звичайно, що нашим бійцям є потреба у всій номенклатурі озброєння, але це не критично. Це питання в тому, що росіяни таку кількість цілей нам подають, що просто не вистачає боєкомплекту, щоб їх знищувати. Насправді дуже добре, що час такий критичний час, насправді дуже досить складний, але не, ну, навіть не кризовий, але власне складний для Збройних сил України. Командувач обговорює плани і задуми про перегрупування, про ротацію військ, роз'яснює населенню, що все одно відведення тих підрозділів, які потребують доукомплектування, відбувається і відбудеться. Це насправді дуже позитивно. Це тим, чим відрізняємося від росіян, які можуть повністю стирати цілі бригади в ноль, в прямому розумінні слова в ноль. Стирати, але не давати їм відійти, чи для того, щоб виконували вони якусь амбітну мрію, амбітний задум Путіна. З іншої сторони, знову ж, нам важливо всім розуміти, що навіть відведення бригади – це тільки вершина айсберга, її потрібно розмістити. Потрібно захистити системами протиповітряної оборони, провести злагодження з новим поповненням і тими, хто знаходиться, дати можливість провести відпочинок під бійцям, які перебували, які знаходяться в конкретно взятому підрозділі чи у військовій частині. Це величезний об'єм роботи, величезний задум, і за цими фразами насправді передує величезна робота, але сам факт того, що наше командування дивиться вперед, а генерал Павлюк дуже досвідчений генерал, який прийшов з звичайного офіцера, командира відділення до командувача і захід. Оту він командував і, власне, був навіть замміністра, ми пригадуємо з вами. Тобто він знає, має досвід не тільки управляти військами, але, власне, і має досвід організаційної роботи. Він знає, як працює система забезпечення військ. І це добре, що, скажімо, теперішнього головнокомандувача Сирського, власне, змінив генерал, який знає всю систему роботи, забезпечення, ведення боїв, власне, Збройних сил. Як воно буде відбуватися, це також буде ще залежати від того, наскільки нам, в якій кількості нам будуть допомагати союзники, скажімо, у самозрозуміло поставці зброї, але, наприклад, скажімо, скільки союзники погодяться взяти оцих підрозділів чи оцих військових частин, взяти до себе, скажімо, на злагодження, підготовку бійців з поповненням, з тими, що є, це дасть можливість вивести велику кількість військ, власне, з-під удару, з-під загрози удару, яка може бути на навчальних центрах. Плюс це дасть можливість розвантажити нашу логістику, нашу систему забезпечення. Але, знову ж, тут варто розуміти, що одномоментно чи велику масу військ просто так відвести не вдасться. Це теж ризики, і це буде відбуватися поетапно. І в основній мірі непомітно, що для пересічного громадянина, що, власне, для ворога, і це важливо, щоб мінімізувати загрози. Але сам факт, що про це говориться вголос, це дуже позитивно на даному етапі, особливо, коли ворог намагався перехопити ініціативу, коли ворог був впевнений, що задіявши ті всі їхні сили і ресурси, пішовши ва-банк, вони здобудуть якийсь величезний результат.
Але оцей шалений тиск по лінії фронту, так, з нашим бійцям створив серйозні проблеми. Так, на жаль, ми і мали втрати. Але з основної мети зайняти ті території, які росіяни втратили під час наших контрнаступів, їм не вдалося досягти. Пане Іване, останнім часом об'єктивно бачимо, що російська окупаційна федерація не жалкує своїх літаків для проведення своїх наступальних дій. Зокрема, про Су-34 можемо пригадати. І дійсно, каби є дуже потужною зброєю російських окупантів, про що ми не можемо об'єктивно не говорити. Відповідно, скажіть, будь ласка, на вашу думку, вони і далі будуть не продовжувати не шкодувати свої винищувачі-бомбардувальники, ну як Су-34, для проведення бомбардувань керованими авіабомбами? Чи у них, можливо, зміна якась певна тактики? Ну, отже, Путін перед виборами через своїх пропагандистів зумів розкрутити в Росію ейфорію всеосяжної перемоги. Що от російські війська наступають по всій лінії фронту на тисячі кілометрів, тисячі російських бригад з тисячами танками, тисячами літаків знищують українську армію, знищили вже весь наш флот повітряний, водний, підводний, космічний і все решту. І для підтримування такого антуражу їм, звичайно, потрібно тримати високу ставку інтенсивності ведення боїв. Питання втрати на лінії фронту для Путіна набагато менш значимі, аніж, скажімо, його репутаційні втрати всередині країни, особливо постперевиборчий період під такий. Тому авіацію вони будуть максимально надалі, на жаль, задіювати. Просто до моменту, якщо системи повітряної оборони в нас будуть настільки насичені, що, скажімо, ми будемо знищувати хоча б третину тих літаків, які вилітають на, власне, для ураження наших бойових позицій, от тоді тільки це дасть такий результат, коли, напевно, що цього їхні просто авіатори відмовляться злітати. Бо якщо навіть брати по офіційній статистиці, в день росіяни намагаються нанести там 75 авіаційних ударів. Ну, а ми розуміємо, що якщо Су-34, це в основному 4 КАБи. Тобто втратити 1-2 літаки для них – це болюче, бо це є мільйони доларів, десятки, а то й сотні. Але з іншої сторони, тільки така інтенсивність їхньої авіації дає можливість стримувати наші війська. В іншому випадку, вони прекрасно самі розуміють, що в них обвалиться лінія фронту. І окрім того, вони також розуміють, що все одно системи повітряної оборони, ті ж самі літаки – від союзників ми отримаємо, і зараз вони намагаються закрити вікно можливостей, бо розуміють, що з часом і навіть оця сторона, де вони ще мають перевагу, може для них будь-який момент закінчитися. Пане Іване, а можете роз'яснити, що там у ворога по артилерії? Тому що за підрахунками аналітиків, знімати з консервації і відновлювати ворог здатний, Російська Федерація здатні тільки в кількості 300 одиниць, там плюс-мінус, можливо 350. Склади їхні, зберігання довготривалого, вони ж теж не поповнюються. Ну от нещодавній приклад, склад в Омській області, який просто в нуль, склад саме пересувних артилерійських систем, просто в нуль його вичистили. Втрати по позаминулому місяцю 746 артилерійських систем, по минулому місяцю 878. І з травня, в принципі, втрати більше, ніж може компенсувати російський військово-промисловий комплекс банальною розконсервацією чи там відновленням. Але артилерії менше в них не стає, по відчуттю принаймні. Як довго ось це, я так розумію, якесь відкладене відчуття, так може ще залишатися і тривати? Коли дефіцит стволів нарешті настане у Російської Федерації? Ну, якщо брати сугубо дефіцит стволів, як таких, у них давно відчувається дефіцит і так званий технічний канібалізм, тобто коли вони розкомплектовують декілька гармат для того, щоб скомплектувати одну, це є. Відновлення це гучно звучить. Насправді ми маємо таку ситуацію, коли декілька їхніх гармат, вони своїх просто роздирають на запчастини і розкидують на інші гармати, які, власне, потрібно чи відбудувати, чи укомплектувати. Також варто розуміти, що
вони втратили основну масу, власне, мобільних САУ, самохідних артилерійських установок. І ту артилерію, яку вони зараз знімають з консервації, це в основному буксирована і з старих років, там Д-20, Д-10 навіть. Ну, тобто це ДД там взагалі 40-х років, початку 50-х. З іншої сторони, оця масовість, яку вони мають, дає їм можливість відповідати власне військовій доктрині чи їхній військовій науці, артилерійській науці, створювання так званих вогневих валів. І але от знову ж, що вогневий вал — це не завжди точність, це робота по квадратах, і ми це теж спостерігаємо, коли вони просто намагаються випалювати території, не кажучи про якусь ефективність попадань. Так, це жахливо виглядає з повітря, так, це приводить величезні руйнування, але знову ж, витрати — це неспівмірні. Ну, для розуміння, приблизно, щоб потрапити в конкретно визначену ціль, їм приходиться витрачати там, умовно кажучи, 10 снарядів там для пристрілки і для того, щоб хоч один з них потрапив. Тоді як ми маємо зараз велику кількість власне артилерії наших союзників, яка є високоточною, коли там один-два пристрілочних снаряди, а все решту лягає в ціль, то ми розуміємо, що власне якість переважає кількість. Крім того, артилериста підготовити — це все-таки потрібен час, і навіть просто призвати в артилерію людину не можна. Все-таки вона має мати певні інтелектуальні здібності, бо артилерія — це безперервні розрахунки, це безперервне наведення, це знання географії, геометрії, фізики. Тобто це все-таки складно. І ось тут виникає та, і для них складність і є, і вона буде. Тому вони намагалися компенсувати артилерію, власне, К-52, яких наші збивали масово. Та ж сама авіація з КАБами. Це теж не від добра. Це тому, що все-таки те, що ми говоримо, арти не вистачає в них. Пане Іване, дякуємо вам за цю розмову. Іван Тимошко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ, щойно був з нами на зв'язку.